Реєстрація вакцини проти коронавірусу, компенсації за підвищені тарифи та премії для найрозумніших випускників. Парламент повернувся до звичного турборежиму, щоправда, лише на один день. Що наголосували нардепи в останній день сесії, розкаже Ксенія Барвіненко. 100 тисяч гривень 30-м найрозумнішим. У Раді вирішили нагороджувати обдарованих підлітків, які наберуть найбільше балів на ЗНО. Ці діти завдяки своїм високим результатам можуть і так вступити до будь-якого університету. Але ми хочемо дати їм фінансову подушку для того, щоб вони принаймні рік-півтора могли спокійно себе почувати. Тому це буде допомога і для дітей, і для їх батьків. Так, хочуть зупинити відтік мізків із України. Наукоємність українського ВВП. Друзі, гірко, гірко і ще раз гірко. 25 тисяч мозгов щорічно пливе з України. Малесенький крок, мікроскопічний, для того, щоб держава сказала, що таланти є, і ми їх цінуємо, ми їх побачили. Рішення підтримали майже одноголосно, як і компенсації за підвищення тарифів на електроенергію. За 310 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Цей законопроект передбачає фінансову компенсацію тим домогосподарствам, в яких є електроопалення, а також багатодітним сім'ям і дитячим будинкам сімейного типу. Тобто фактично в рахунках вони не відчують того підвищення, яке відбулося. Фінансова складова закону одразу запустила хвилю критики, адже гроші на компенсації беруть із субсидій. Тобто і так в цьому році скоротили кількість субсидій. Скоротили кількість тих, хто родин, які отримують субсидії. Так ще тепер 1 400 000 000 субсидій заберуть. А чому не забирають з Офісу Президента, де на 40% зріс бюджет, або з правоохоронних каральних органів? Сам документ довелося голосувати в останній момент, адже до рук депутатів він потрапив аж під кінець сесії. Ми робимо роботу за уряд. Це погана робота, особливо тоді, коли всі колеги могли мати змогу зустрітися з Кабінетом міністрів і запитати ще тиждень тому, що їм потрібно для того, щоб заплатити цю допомогу. Так само в останній момент нардепи голосували за прискорену реєстрацію вакцин проти коронавірусу. Препарати можна колоти до завершення клінічних досліджень, якщо доклінічні випробування були успішними, а проведення клінічних дозволили світові компетентні органи. Це закон тепер дозволяє. Водночас забороняє реєструвати російську вакцину в Україні. За 280 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. У всіх країнах світу на сьогоднішній день вакцини використовуються за процедурою так званого emergency use, екстреного використання. І сьогодні Україна внесла зміни до законодавства України про ліки і лікарські засоби. Україна має повністю логістичну систему для того, щоб приймати вакцини світових виробників. Щойно термінові закони проголосували, сесію закрили і взялися підбивати підсумки. Найбільші негативні події, які відбувалися під час четвертої сесії, це ковід. Найбільше досягнення, я думаю, що ми змогли швидко відповісти на всі ті виклики і врегулювати ті спірні і гострі питання. В опозиції ж упевнені, депутати роботу провалили. Оцінку цьому парламенту вже дав український народ. І то недовір'я людей, яке парламент культивував на протяжении, в тому числі, цієї сесії, воно відражено вже во всіх опросах, які ми сьогодні маємо в країні. Тому що парламент в эту сессию продолжал негативную тенденцию, плохую. Он стремился абстрагироваться от того, что нужно людям. По вопросам мира, по вопросам тарифов, по вопросам социальной защиты. Это все были проколы парламента, которые, в общем-то, уничтожили его имидж. П'яту сесію Верховної Ради депутати відкриють уже наступного вівторка. І тоді ж лави монобільшості можуть порічати. У фракційному чаті «Слуги народу» вирішували партійну долю Олександра Дубінського. Він потрапив під санкції США, тож депутати думають, що з ним робити. Варіанти в опитуванні – підтримати, виключити з фракції або ж зняти з керівної посади в комітеті. Остаточне рішення ухвалять у понеділок. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер».